Голова Івано-Франківська разом із однодумцями на католицьке Різдво мали намір зупинити будівництво поблизу озера. 25 грудня там намагалися встановити паркан. У вівторок зранку у мережі активісти побачили повідомлення про те, що працівники компанії «Гаразд України» мають намір зводити паркан поблизу міського озера, аби відгородити територію для будівництва. Цьому вирішили перешкодити. Продовжується незаконна забудова нашого міста славного. Тут було намагання поставити паркан. Ось і в медіа вже було, в соцмережах були вже заклики для того, щоб попередити встановлення цього паркана. І ми тут зібралися для того, щоб саме це зробити. Нам зателефонували, що були справді спроби встановлення огорожі. Ми зараз виясняємо наявність або відсутність цієї документації. Наскільки нам відомо, цієї документації немає, тому даємо приписи і зобов'язуємо не вчиняти ці дії. Все, що зробили будівельники, забили кілька стовпців. Їх тут же повитягували. Тож робітникам довелося припинити усе і покинути територію. Навіть по старому генеральному плані 2001 році тут зелена зона. І в новому генеральному плані, який ми маємо ухвалювати, має бути зелена зона. Надіюся, що ми спільними зусиллями громади збережемо цю зону для міста, тому що це унікальне місце для Івано-Франківська. Тут можна зробити гарну дитячу зону, можна гарно зробити відпочинкову зону. І хотілося б десь до розуму закликати підприємство «Гаразд України», щоб воно, ми готові до надання якоїсь іншої зони будемо шукати, щоб вони вступилися з цього місця. Конфлікт за будівництво – справа не одного дня і не одного судового позову. Доки триватимуть юридичні розбірки з підприємцем, якому свого часу вдалося отримати ласий шмат землі в оренду, не каже ніхто. Однак позиція міського голови та його соратників категорична. Можливо, навіть будемо просити, щоб поставили тут відеоспостереження, яке, щоб ми бачили, в принципі, в онлайн трансляції, що тут відбувається, і як тільки появиться якесь незаконне будівництво, то ми зразу будемо тут. Попри всі намагання міської влади перешкодити уже наступного дня, в середу будівельники знову прибули на місце призначення. Їм знову намагалися завадити.